делом, а не языком. Займися ділом, а не язиком. Займися ділом, а не язиком. Займися ділом, а не язиком. Трошечки потискала, закінчився робочий день. І відповідно нам його не можуть зараз дати. Так кого вони тягнули? Але представник секретаріату вислухав наші вимоги, все добре. То ми повертаємось назад до Верховної Ради. Пізніше зірвати швидко зробити щось інше, якусь акцію так само, і не тільки Верховна Рада, ми розуміємо, що не тільки Верховна Рада відповідальна за прийняття цього закону, якщо він буде. Так, і плюс ми знаємо, що начебто Янукович сказав партії регіонів голосувати за мовний законопроект, і відповідно ми звернулися до нього, щоб він почув нашу позицію теж. Ну окей, тепер нам треба повертатись до Верховної Ради.